Новий термін запровадження у громадському транспорті електронних квитків. Тепер такі мають з'явитися упродовж наступних 3 років – до кінця 2022-го. Про це розповів учора начальник транспортного відділу Сумської міської ради Сергій Яковенко. За його словами, на реалізацію треба 25 мільйонів гривень, з них 17,5 мільйонів – позабюджетні. Це для придбання та встановлення терміналів на оренду серверів і програмне забезпечення, до якого планують підключити 100 одиниць комунального і 300 одиниць приватного транспорту. Стосовно вимог до приватного транспорту, ми вже включили ці вимоги до умов проведення конкурсу, і в наступні конкурси вже перевізники будуть зобов'язані встановити на свої транспортні засоби, на свої автобуси це обладнання. Що стосується перегляду оплати проїзду, це можливо. І як ми, наша пропозиція, вартість проїзду по електронному квитку і вартість проїзду за звичайні кошти буде відрізнятися. Ну, пропорційно десь, може, на гривню дві повинна вона відрізнятися, щоб заохочувати пасажирів розраховуватися електронним квитком. Для пасажирів-пільговиків планують роздавати електронні квитки безкоштовно. За інформацією міського департаменту соцзахисту населення, у сумах таких 67 тисяч. Компанія чи підприємці, який візьметься за реалізацію проєкту, шукатимуть на конкурсі. Від 28 грудня 2019 року програма «Автоматизація муніципальних телекомунікаційних систем» оприлюднена на сайті міської ради. Її ще має затвердити міська рада. Представники найбільших приватних перевізників Сум, Сумипастранс та Согор сказали нам, що знають про можливе впровадження електронних квитків, але поки не готові висловитись із цього приводу. А якщо інвестор просто вкладе кошти у встановлення валідаторів і терміналів, то це просто кредитні кошти, які потім треба буде віддавати. Переваги електронного способу оплати все рівно дуже великі. І, мабуть, є доцільність навіть залучити кредитні кошти, якщо міський бюджет не спроможний оплатити це без участі кредитів. Ми можемо отримати збільшення обсягу виручки від транспорту, який буде обладнаний такими електронними пристроями. І ми унеможливимо ті зловживання, які могли допускати кондуктори. І ми будемо мати чіткі дані про пасажиропотоки. А це, у свою чергу, теж допоможе потім інженерам, які займаються розкладами руху, встановити більш правильні, більш ефективні розклади руху. Екс-радник міністра інфраструктури Святослав Товстига, член робочої групи по впровадженню електронного квитка при Міністерстві інфраструктури, каже, що автобуси рути, які перевозять пасажирів у Сумах, невигідно переобладнувати, бо обладнання може коштувати дорожче самого автобусу. На транспортні засоби, які мають малу міськість, я не бачу логіки ставити таке дороге обладнання, бо воно просто з точки коефіцієнту корисної дії дуже-дуже воно неефективно буде. До цього треба підійти більш глобальніше і пропрацювати питання. На 22-й рік планується запровадження, що у вас відбулася частково зміна класу автобусів на більш міські. Бо якщо цього не зробити, то сама система буде збиткова і не факт, що місцевий бюджет зможе перекрити ці витрати, які будуть, навіть якщо з гіпотетичним підняттям тарифу. Про запровадження електронного квитка у Сумах міська рада говорить із 2017-го. Таке передбачалось у програмі «Автоматизація муніципальних телекомунікаційних систем» на 2017-2019 роки як пілотний проєкт. За нею, приміром, у 2018-му мали витратити на електронний квиток 10 мільйонів гривень, але фінансування не було. Чому так, яка ситуація з фінансуванням цього пілоту було торік? Відповідь на ці запитання від міської ради ми чекаємо. Ні учора, ні сьогодні секретар міської ради Андрій Баранов, який курує транспортну галузь, слухавку не брав.